My name is Zulianov. I'm a composer. I play and create modern compositions on our folk instrument called bandura. Мене звати Зоряна, я творець, митець, композитор сучасний наш український інструмент бандура. Створюю нові композиції. I created my personal style how to play. I studied at music school. I remember some things how to play, but I wanted something new. That's why I created my style how to play and what to play. Я трішки простить себе сказала і про те, що я створила свій власний стиль. Я навчалася в музичній школі давним-давно. Мене вчили класичної методики, як грати на бандурі. Але мені захотілося експериментувати, тому я вирішила осучаснити і експериментувати. Thank you so much that in spite of things that happens, you are here and just want to relax, listen music. I wish you to meditate about your life, about the things in your life. And sometimes I can ask you questions, so be ready. I like to communicate with people. Ну, ласкаво прошу вас просто провести гарний час, слухаючи композиції. Нехай твої композиції скеровують вас до заспокоєння вашого серця, вашої душі. Якщо я вас буду запитувати, то будьте готові, тому що я люблю комунікувати з людьми під час концерту. Будемо розпочинати. Mostly my compositions doesn't have names, so you have tasks right now. Please give name to this composition. Okay. And then in the end I will ask someone. У вас є зараз завдання, вибачте, що так вас зразу напрягаю з завданнями, вирішили музику послухати. Ось, але це буде цікаво. Я прошу вас назвати цю композицію, яка буде звучати. І в кінці, по завершенні, я вас запитаю. Ну, виберу собі когось, кого я вважаю. Слухаю. Це, напевно, не придумати, а відчути, як вона називається. Так, будь ласка. Ви є вільні. Я трошечки до вас розвернуся, щоб ви бачили, що тут відбувається. Thank you.
Ну, я буду... Я позвала собі щось придумали. У вас взяли name of composition. Давайте я буду. Тому що я не знаю, як назвати, але... Просто я дивлюся прямо на вас. Я розумію українською. Добре, як вам зручно? Напевно, річка. Тому що коли вода тече, то різні можуть бути хвилі зустрічі з каменем. І коли вода коноптина, яка ні, дерева, які ростуть біля річки, спиняються над річкою. Чомусь в мене це асоціюється з потоком води. Дуже дякую, дуже чудова назва, правда? Давайте покладемо назву. Добре, наступна композиція. Дивовижний інструмент має
десятки струн, це є чернігівська бандура, є тільки декілька видів. Останнім часом почали ще нову створювати варіанти. Звучання цікаве, тому що ну, як самі струни не такі дуже тонкі, знаєте. This instrument has 55 strings, and strings have a special sound, and this sound can touch. Тому, власне, ну, наш інструмент є дуже, дуже чудовий, дуже прекрасний, дуже чуттєвий. This instrument is very touching. So if you will, something that happens in this process with me, don't be afraid, okay? All my compositions has good finish, good ending. Якщо вас буде дуже тривожити сайті, ви будете відчувати, ви не бійтеся, всі мої композиції мають хороше залежне. Наступна композиція. Thank you.
not finish some compositions because it's life, like I didn't. Деякі композиції можуть бути незалежними. І вони в процесі. В процесі оновлення, планировки. І це як життя, так. Ми живемо, і композиції теж вони живуть. Можливо, хтось вас запитає, хто мене надихає, що мене надихає. І я дуже в цьому плані відкрита. Завжди відповідаю доволі одну і ту ж відповідь. Надихає Господь, який подарував мені талант. І зараз у нас прекрасна осінь. І також природа надихає. Ну, це воно так дійсно поєднання дуже фантастичне. So, for whom I write composition. God inspired me, and He gave me talent, and I just worship Him. First, I play for God, second, write для Бога, first, do it для людей. Зараз буде композиція, яка присвячена діалогу з Богом. Діалог з Богом. Conversation with God. Thank you.
Thank you.
Okay. I think the name should be Waiting Wave. Like you are in the early morning on a beach. Uh-huh. And you're seeing this far away, the big waves is coming to you. And you want to refresh, so you want this wave to touch your feet. So you're waiting for this wave. And your music makes me feel that waiting wave. Oh, wow. So deep explaining of a name. Okay. Наступна композиція. Не люблю лише створювати, люблю імпровізувати на ходу. So improvisation. Повний 100% improvisation. Що вийде, не знаю. Чи це у вас більше йде
потік, і ви запам'ятовуєте, коли ви граєте, і потім просто відтворюєте те, що ви запам'ятовуєте. Ну, в ідеалі було б так, ну, щоб зразу придумала композицію і записала. Але, ну, насправді, це дуже складний процес, тому є композиції, які я тримаю в голові, і певні фрагменти я пам'ятаю уривками. Є такі композиції, які, наприклад, я частково зробила, а частково мені не дуже там подобається, і я їх постійно в процесі змінюю. Але реально хочеться в майбутньому. Або щоб хтось мені допоміг записав, або записати самі, але це буде дуже довго. Бо я такого досвіду насправді маю дуже мало. Дякую. Будь ласка. Вже ще одне запитання, і буду далі грати. Yeah, just free time to ask. What did you want? Is the instrument tuned in one key or a particular scale, diatonic, pentatonic, or something different? It's Ukrainian instrument, so it's tuned. I tune through programs. I tune from my voice, from my ears, if I don't have some program. Yeah. It's not easy to combine with other instruments because you can say that it's like a piano, but it's string piano. And it's different methodics of playing. It can have the same like keyboard, but sound is different. So if you tune, you need to be attentive and listen this string personally and try to tune or to use apps. Today, I didn't know, I do not bandura app that tune, and I didn't even know about that. It's amazing. Окей, я буду далі продовжувати. Я можу говорити під вечором, але краще я буду говорити до вас через мою композицію. Ну, ця композиція, вона дуже ясна, і вона може викликати в вашому серці певні запитання. Тому будьте готові. This composition is very strong, so even this, your heart can ask some question to you. Be ready for that, don't afraid of this question. Thank you.
бачили, і бандуру. Так краще видно? Зручніше? Ой, я бачу вже вас. Ти десь там сховалися. Добре, гаразд. Тоді наступна композиція.
Коли ще прийшло не сонце, дощ. Як завжди, у Львові все прийде. І буря, і дощ, і сонце скоро буде. Ще композицію. Дві буде, дві.